А от у смерті шестирічної дівчинки з Харкова хочуть звинуватити державу. І такого домагаються родичі загиблої Мирослави Третяк, повідомили адвокати об'єднання «Донецькі партнери». І пишуть, що справа в тому, що про неадекватну поведінку підозрюваного у вбивстві 13-річного хлопчика сусіди неодноразово повідомляли правоохоронцям, а ті, мовляв, нічого не робили. Вчиненню вбивства передували недоліки у вихованні з боку батьків 13-річного хлопця та посадових осіб закладів освіти, а також ряд випадків вчинення хлопцем суспільно шкідливих та небезпечних діянь. При цьому суспільна небезпечність діянь і жорстокість дій підлітка постійно зростала, однак кожен наступний випадок незмінно не отримував жодного реагування з боку батьків та органів влади. І нагадаю, торік у липні у селищі міського типу Старий Салтів на Харківщині у покинутому будинку знайшли тіло 6-річної Мирослави Третяк. У вбивстві дівчинки звинуватили її 13-річного сусіда, з яким вона пішла на прогулянку і звідти вже не повернулася. В грудні Вовчанський райсуд Харківщини постановив, що обвинуваченого примусово треба відправити до спеціальної навчально-виховної установи для дітей і підлітків строком на 3 роки.